До цього оазису креативу ми ще обов'язково повернемося. А зараз час знайомитися із третьою героїнею «Моя професія». Іночка, привіт. Привіт. Мене звати Дівушка Блондин, і я вітаю тебе в нашій програмі «Моя професія». Я рада, що я маю змогу показати мою колекцію для вас. Супер, бажаю тобі успіху на цьому Fashion Week. Угу. Дякую. Інна Ігнатієвська, вік 21 рік. Я молодий дизайнер, для мене важливо робити нові колекції. Інна отримує вищу освіту у Київському національному університеті технологій і дизайну. Я навчаюся на 5-му курсі. Дизайнер захоплюється творчістю Діани Дорошкіної та залюбки присвячує майже увесь час роботі. Я залюбки йду на роботу, щось там роблю. Однак натхнення для роботи і навчання Інна шукає під час відпочинку. По-різному я відпочиваю, активно і пасивно. Вона спокійна і урівноважена. Я, в принципі, не скандальна. Однак не завжди легко і йде на компроміси. Можу настояти на своїй думці. Якщо там щось не виходить, я доб'юсь до кінця. Досвід роботи Інни у сфері моди – 3 роки. У 2011 році я показувала колекцію, називалася «Спокусниця» на Київ Line Fashion. Колекція «Осінь 2014, зима 2015» – дебют Інни на Ukrainian Fashion Week. Дуже нервуюся. Це моя професія. Наші героїні не просто шиють колекції. Вони змагаються за участь у наступному сезоні Ukrainian Fashion Week. Переможе лише одна. Це той дизайнер, у якого реально буде майбутнє. Найвищі шанси на успіх, вважає Інна Ігнатієвська, має той, у кого сильна команда. Команда у нас поки що невелика, так як ми тільки перші відкриванці моди. Інна, ви не перші відкриванці, а поки що повні обірванці. Ну, я надію, що це зміниться. Мрія така, з Fashion Week дивились постійно, але доросли саме, напевно, це вже в цьому році. Команда у дизайнерів-студенток вже чимала. Одразу всіх і не запам'ятаєш. Кравець, швії, 4 швії працює, технолог, художник, асистент мій і я. Саме в цій колекції хочу відтворити свої душевні переживання до власної країни. Делать колекцію в національному стилі – це така класика для нового імені. Ми робили колекцію на грузинському мотиві. В принципі, було дуже цікаво працювати і нормально, в принципі, продали. На сучасних показах саме в Україні дуже багато закордонних тематик. Більш якісь сучасні, там нові вже там розробки, лекал і лінії якісь конструктивні. А мені захотілося вернутися ще в те становище. От я, наприклад, сьогодні теж в класичній спальній одежді ескімосів. К сожалению, в нашем пространстве очень мало кому удается действительно сделать из этники что-то современное и то, что хотелось бы носить. Схоже, эксперты скептично ставляться до украинской коллекции Инны та Юли. Трогать национальную какую-то этническую тему – это непросто. Это надо очень сильно знать, как там все. Символику, да, знаю. Это у нас вышивка, получается, как Київщина. Елементы, там, линии кривизна, зигзаги, то есть, которые, кажется, там, показывают там, линию, как лист, там, калина, например, там, какие-то там ветки, как бы, больше такие ломаные линии. Которые должны были быть в твоей голове, но, к сожалению, там совершенно ровная, красивая, гладкая поверхность. Здається, Юля має що додати. Так, звісно, українські елементи – це в формі рукава будуть підкреслено. Пальто у нас будуть виконані в 2 кольорових гамах – це в бежевій та в червоній. Червона кольорова гама – це, перш за все, колір кохання. Він у нас основний, який проходить через всю колекцію. Схоже, Юля знається на етніці як справжній професіонал. А ще скидається на те, що дівчата не можуть порозумітися. Буде, напевно, машинна вишивка на вечірніх сукнях. Я роблю ручну роботу, тому що
Я не довіряю нікому. Дарма! Хто ж, як ненадійна та відповідальна команда, стоїть за успіхом багатьох дизайнерів? Один чоловік, як ручка, він нічого не стоїть. Тільки коли король сильний, світа сильна, вона просто допомагає і робляться успіхи.